Сьогодні вночі ворог знову атакував Україну ракетами і дронами, і росіяни випустили 2 зенітні керовані ракети С-300, і стільки ж протирадіолокаційних ракет Х-31П, і 29 ударних безпілотників типу «Шахет». За повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, було збито 24 дрони в межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Київської, Вінницької та Житомирської областей. І цієї ночі ворожі дрони атакували Вінницьку область. В місцевій ОВА повідомляють, що є влучання в об'єкт інфраструктури. Підрозділи ДСНС працюють зараз на місці, ліквідовують наслідки. Подробиці обіцяють згодом. Ми вам їх так само і розкажемо.